Ударний кулак і намагається повернутися у деокупований Куп'янськ, що на Харківщині. Місто та навколишні села там цілодобово під щільним ворожим артилерійським вогнем. В 37 населених пунктах оголосили обов'язкову евакуацію. У зоні небезпеки близько 12 тисяч людей, з яких 600 – це діти. Лише за останню добу противник завдав понад півмільйона ударів з різних систем залпового вогню. У півночі скинув керовану авіабомбу на будівлю Куп'янської міської ради. Росіяни, за даними оперативного командування «Схід», намагаються йти вперед у районах Іванівки та Синьківки. Напередодні Куп'янську ділянку фронту відвідав командувач сухопутних військ Олександр Сирський, щоб обговорити оборонну операцію. Про непросту ситуацію на Куп'янському напрямку та евакуацію населення поговоримо далі із Андрієм Беседіним, начальником Куп'янської міської військової адміністрації. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, я вас вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Андрію, давайте почнемо нашу розмову з оперативної ситуації. Що зараз відбувається в місті і чи розпочалася вже оця евакуація населення з оголошених населених пунктів? Евакуація розпочалася ще вчора, коли було підписано розпорядження. Це обов'язкова евакуація. Є певний алгоритм дій, який відпрацьований. Команда працює над цим, є інформування населення, оповіщення, але хочу зазначити, що це не примусова евакуація. І у людей в разі обов'язкової евакуації є можливість відмовитись, але вони повинні письмово написати заяву про відмову від обов'язкової евакуації і залишатися на місці. Якщо будуть відмовлятися евакуюватися люди, сім'ї з дітьми, то що будуть робити з такими сім'ями? Зараз це рішення розглядається, формується певне рішення, яке буде прийнято, я думаю, найближчим часом. Якщо ескалація буде продовжуватись, обстріли будуть посилюватись, і дійсно люди і сім'ї з дітьми не будуть виїжджати добровільно з території громади, то, скоріше за все, буде прийнято рішення про примусову евакуацію саме дітей. Тому що ми розуміємо, що життя та здоров'я найцінніше, найголовніше. І якщо батьки не мають там змоги прийняти таке рішення, ми візьмемо на себе це рішення, тому що дійсно це дуже важливо. Ви вже сказали, що напрацьовані певні алгоритми стосовно евакуації. А як от буде вона здійснюватися? Потягами чи автобусами? І скільки на це може піти часу? Відпрацьований механізм, відпрацьований маршрут, точки збору людей, автомобільний транспорт. Якщо ми кажемо про сім'ї з дітьми, то є певні домовленості з містом Житомир, які готові на зараз прийняти понад 250 наших мешканців, забезпечити проживання, харчування, там соціальний супровід і всі необхідні речі. І саме головне – це більш безпечну ситуацію, ніж в Куп'янській громаді на зараз. Куди ще пропонуєте їхати людям? І чи є у людей от вибір їхати в той населений пункт або в інший? Чи от коли їх визначили відправити, туди вони і поїдуть? Вибір є. Харківська обласна військова адміністрація працює дуже потужно в цьому напрямку. І є домовленість з багатьма регіонами, зокрема Західної України. Алгоритм такий. Люди приїжджають в місто Харків. Це тимчасове місце для і подальшого вирішення, да, там, куди люди будуть їхати. Або залишатися в місті Харкові, або пересуватися в більш безпечні регіони нашої країни. В Харкові їх будуть зустрічати соціальні працівники, психологи, волонтери. І далі вже буде відпрацьований алгоритм дій. Якщо ми кажемо про місто Житомир, то це потяг безкоштовний, який надає «Укрзалізниця», і якщо буде сформована кількість людей певна, яка буде їхати, то в будь-який момент вони готові надати цей потяг. Дуже важливо, от як іде оповіщення стосовно евакуації, як людям доносять цю інформацію, і, власне, куди треба звертатися, хто вже отримав цю інформацію, куди треба звертатися стосовно того, щоб записатися або отримати більш детальну інформацію стосовно евакуації?
Є номери гарячих ліній, кол-центри створені, які постійно приймають заявки. Це і міжнародні організації, благодійні фонди, Кутанська міська військова адміністрація. Після залишення заявки формується час, коли автомобіль з волонтерами приїжджає і забирає ту чи іншу родину. Потім вони курсують, як я вже казав, до міста Харкова і далі вже вирішують, чи залишатися в місті, чи переміщатися в більш безпечні регіони Західної України. Пане Андрій... інформаційна кампанія ведеться постійно, використовуються ресурси Куп'янської міської військової адміністрації, районної військової адміністрації, обласної військової адміністрації. Працюємо безпосередньо з відповідальними по населеним пунктам, старшими по будинкам, по вулицям і доносимо до людей дуже важливу інформацію, що на зараз потрібно евакуюватися в більш безпечні місця, тому що ворог підступно здійснює терористичні акти кожного дня. Те, що ми бачили і вночі, і сьогодні зранку. Пане Андрій, всі ми пам'ятаємо, що от росіяни вибирають своїми цілями саме місця евакуації. Так, якщо пам'ятаєте, було і в Краматорську, і в Херсоні кілька разів, і в інших містах наших. А як от захистити людей від таких от обстрілів, таких атак? Для цього ми працювали алгоритми, де будуть забирати людей самі маленькі машини, маленькі мікроавтобуси, для того, щоб не було скупчення. Для цього є гаряча лінія, яка формує час, місце та кількість людей, за якими приїдуть. Ми в жодному разі не збираємося збирати людей там десь в одному місці велику кількість для того, щоб не дати країні-терористу здійснити черговий там терористичний акт і там подати це як там знищення націоналістів чи там бандерівців чи ще когось. Враховуючи складну цю ситуацію, постійні обстріли ворога, яка зараз гуманітарна ситуація і у місті, і у цих от прилеглих населених пунктах? Гуманітарна ситуація на досить гарному рівні, забезпечені всім необхідним. У нас створені центри видачі гуманітарної допомоги. Що стосується продуктів харчування, забезпечені на всі 100%. Що стосується засобів гігієни, ця робота ведеться постійно. І більше 80% громади зараз вже закрита і отримали цю допомогу. Є будівельні матеріали для консервації пошкодженого майна. Комунальні служби працюють постійно. І сьогодні, як тільки трапився цей терористичний акт, після цього відразу наші служби почали працювати і консервувати пошкоджене майно. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам і всім містянам вечора. Нагадаю, це був Андрій Бесєдін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації.